що, знову у мене чергова подорож. Тепер подорож більш серйозна, на дуже довгу відстань, до якої я йшов майже 3 місяці. Я придумав її ще в червні, шукав фінансової підтримки у місцевих підприємців. Дякую, ви бачили, у мене на сумках є тепер логотип спонсора. Головний спонсор у мене – Дом Тілінет. Дякую, Олександр Бєдний. Дякую, Сергію Біченко. Дякую, Едуард Калініченко, які надали мені фінансову підтримку у цій подорожі. Подорож називається «За рухом сонця». Я перетинаю Україну зі сходу на захід. Від самого східного населеного пункту, який називається «Рання зоря», до самого західного. Село Соломонове, що на Закарпатті. Спробую подолати відстань довжиною 1700 кілометрів. Ще по дорозі я відвідаю географічний центр Європи і географічний центр України. Біля міста Шпола і село Ділове – це географічний центр Європи. Хто ще не підписався, підписуйтесь, буде дуже багато цікавого. От зранку опинився біля нашого храму Волноваського. Храма Святого Миколая, отримав благословіння від отця Макарія. Завтра рушу вже в подорож до Луганщини, до самого східного населеного пункту. Сьогодні 17 вересня і сьогодні перший день моєї подорожі. Вчора я цілий день діставався сюди, до цього місця. Це позаду мене населений пункт Білокоцьк. Це східні регіони, це Луганщина, східні регіони України. Приїхав я дуже запізно, я приїхав вже було затемно. І вчора я майже нічого не фільмував. Цілий день по автобусах добирався сюди, дістався, заїхав, купив водички і поїхав ставити намет, переночував. Сьогодні прохолодно, я по термометру подивився. Майже 1 градус тепла, прохолодно було, ну, а що ви хотіли, осінь. І зараз берусь і рушимо у бік самого східного населеного пункту України, туди, де Україна зустрічає новий день. Поїхали. Ось отак прийшлось мені ставати на ночівлю, трошечки поснідали. Зараз соберусь і вперед. Восьма година ранку, рушаю в бік населеного пункту «Рання зоря». Одометри по нулях виставляємо. Попереду 1700 кілометрів. Вперед! Дорога сюди не з найкращих, вже майже годину від Великоцька їду, ну вже майже доїхали. Ну от і перші будівлі населеного пункту «Рання зоря». Ось будиночок є, тут дрова пиляють. Саме тут Україна зустрічає новий день, новий світанок. Я дістався з самого східного населеного пункту України, але він не зовсім населений, він пустий, тому що люди тут не живуть. Природа бере своє, зараз трошечки пройду вперед, там у нас тільки Росія. Ще кілометр до кордону з Росією. Буду рухатись на захід, село Соломонове. Соломонове, зустрічай мене. Ось ще хата покинута. Ну, вже майже зруйнована. Тут трошечки будиночків. Ось теж зруйновано. Все поросло.
А це тут найбільш збережені будинки. Не знаю, чи треба їх зафільмувати. Ну, давайте сходимо, подивимося. Чучело таке стоїть. Якось тут сумно. У мене таке сумне відчуття щось всередині. Ну, от таке от воно саме східне село, саме східний населений пункт України. У мене якісь такі почуття, дуже складно пояснити, і сумно, і радісно. До побачення, рання зоря. Тут дорога ще більш-менш нормальна, а далі, звісно, складніше. Ну, а потім виїжджаємо поганенько, але асфальт і багато ям. Ну, їхати можна. Все, гарна дорога закінчилась і буде от таке. А що ми хотіли? Ну, прикордонники не сплять. Зустрів щойно прикордонників, перевірили документи, побажали гарної подорожі. Все нормально. Попереду вже роздоріжжя, там, де буде вже більш-менш нормальна дорога. Ох, мене щось викосила ця дорога. Більше 10 км на годину неможливо їхати. Ух, роздоріжжя. Тут трошечки дорога покраще. Може, трошечки швидше поїдемо. Населений пункт Криничне. Мабуть, теж доживає свої роки. Ну, тут живуть. Ще й пластикові вікна стоять. А, там ще й ремонт іде. Тут вже не живуть. Хат 10, мабуть, всього і жилих, і нежилих. А живуть тільки 2-3. Великоцька загальноосвітна школа 1-3 ступеня. З'явилася ідея звернутися до директора цієї школи. Ну от, поспілкувався з директрисою. Вона залишила побажання у школу Соломонове, так що прапор їде недаремно. Рухаємося далі, рухаємося у сторону Старобільська. Сподіваюся, що я сьогодні дістануся туди. Туди-сюди і вже раз і вискочив на трасу. Так, ну а тут вже треба подбати про безпеку. Треба вдягнути шолом. Так от. Чи ходять сюди діти, але отакий майданчик є. За речі розводять коней. Круто. А ось і мій коник стоїть. Отрясся. За речі, Новострільцовка. Отут коней розводять. І козлів. Хоча це коза. Біловодськ – один із пунктів, який я минаю. Біловодськ – столиця кінних заводів. Ще з давнини тут повелося, що розводять коней. А ми продовжуємо далі свою подорож за рухом сонця. Сонечко вже скоро падає. Мабуть, тут колись стояв Ленін.
Ну, дуже добре, хоч прапор. Так, Старобільський район. Ідріт-Мадрід, там ще один підйом. Я так розраховував, що це був останній. Ну що ж, такова сьогодні в мене доля. Ну, то останній підйом по карті. І на сьогодні буде все. Там, в Старобільську, я намагаюся попасти до хостела. Переночую і поїдемо завтра далі. Ну, сподіваюсь, що на сьогодні все. Не забуваємо поставити подобаєчку. Хто не підписався на мій канал, підписуємося. І до наступної серії. Чабак, ти откуда взялась?